Божественний Лінкольн МКХ модельного ряду 15-18 рік. З такою впізнавальною чертою це дизайн спліт-вінг попереду, який відсилає ще до Lincoln Zephyr 1930 року. І сьогодні у нас не огляд, як ви можете розуміти, а відгук володаря, скажімо так, це моє власне авто, на якому я їжджу постійно. І саме моя думка, чому це одно з найліпших автомобілів, один з найліпших автомобілів у своєму класі, і чому саме я купив Lincoln MKX 17-го року, а не, наприклад, Nautilus 20-го року чи 19-го, хоча ціна приблизно у цього конкретного екземпляра, ціна приблизно буде однакова, бо ціни на них стартують, там можна не знайти за 17, за 18 тисяч, але цей екземпляр коштує приблизно 23-24. І саме чому він стільки коштує, зараз розберемо. А почнемо все з того, що Lincoln MKX – це фактично база, це Ford CD4 платформа, це фактично база Ford Edge. І багато запчастин навіть від Ford Edge підходять, ну, наприклад, десь якісь рычаги, сайлент-блоки, там інші моменти, окрім кузовних, звісно. А от амортизатори, наприклад, не підійдуть. І вони будуть коштувати, звісно, дорожче. Саме цьому вважалося раніше, що Lincoln – це якісь там неліквідні авто, хоча останній рік-два вже популяризація дійшла якогось певного рівня, і виходить так, що будь-яку запчастину зараз можна дістати просто у наявності в Україні. Без питань. Саме чому я обрав Lincoln MKX? Поясню. Справа у тому, що саме цей модельний ряд, вони випускалися на двигунах 3,7 атмосфера, але це не 3,7. 3,7, до речі, класний двигун, він саме такий мільйонник, але тут 2,7 на двох турбинах. І саме він, знаєте, чому цікавий? Зараз я вам покажу. Давайте я його відкрию. Опа. Саме цей екземпляр, тут навіть в мене ще плівка не знята, прикинь. Я вам поясню, справа у тому, що цей Лінкольн має стан нового. Так, саме зараз час. Чому не зідрали, не знаю. Цей Лінкольн має стан нового, я його купував з дуже маленьким пробігом, ну, потім приберемо. Саме цей екземпляр має стан практично нового, це 2,7 двигун. І в ньому чугунний блок. Це не просто чугунний блок, це CGI-чугун, який використовувався, цей самий блок, це один із самих видатних дизельних двигунів Форда. Ви правильно почули, дизельний двигун, з блоку якого зробили бензиновий двигун. А тепер уявіть собі запас міцності. Це просто неймовірно. І ресурс дійсно неймовірний. Бо я бачив на аукціонах з Америки, там є оці двигуни 2,7 з пробігами 400, 500, 600 тисяч міль. І вони бігають, там дивишся Carfax, то йому наліво, йому нічого не робили. Просто замінювали мастило. Не дивлячись на те, що це 17-й рік, вона має дуже маленький пробіг. Зараз я її брав 60 тисяч, я на ній проїхав 10 тисяч кілометрів. І на даний час цій автівці робити нічого не потрібно. І ще один момент, чому саме цей екземпляр коштує дорого, це європейська версія. Ви зараз запитаєте, в смислі, перероблена? Ні, чиста європейська версія. І тут навіть не справа у жовтих поворотниках, давайте я вам покажу. Тобто це ось таким чином з заводу було. І тут справа не тільки у жовтих поворотниках, які тут були з заводу. Пішли. Ти тут не знайдеш, наприклад, міль на... до речі, безключовий доступ. Ти не знайдеш міль на спідометрі. Бачиш? Покажи, будь ласка. Тут кілометри. І при тому, що у передніх фарах, наприклад, ти не знайдеш ходових вогнів помаранчевого кольору. Це європейська фара з маркировкою є у кружочку, тобто цю автівку можна ставити на облік у Євросоюзі. Це азіатська версія, і різниця вона ще ось таким чином, що у американських версіях немає повноцінного місця для буксировки. Тут є крюк, він є у багажнику в мене, оригінальний. Що ж по комплектації? Це в нас конкретно резерв, і не просто резерв. Резерв другий. Ну, по-перше, безключовий доступ – це все маячня, це все дитячий Тільки початок. Це тільки початок. Ну тут пішли такі, дивимось, камери 360, так?
є камери 360. Добре, але ж це не все. Тут є парктроники 360, це називається пакет 360, і бокові, і задні. При тому, що далі пішли. Омивачі фар є. Це начебто стандартна опція. Почнемо з того, що в нас є заводський крюк, гачок. Ну, в мене зараз його з собою немає, він просто монтується, це з заводу. Ну, звісно, відкривання там автівки з ноги, там автоматичне відкривання, закривання, це все добре. Дивіться, тобто відкрилося. Вкладання сидінь, і тут ми бачимо, опа, сабвуфер. Тут вбудований сабвуфер. Це мається на увазі, що тут стоїть преміальна музика. Ну, давайте закриємо. Преміальна музика, сказав би я, але вона одна з найліпших у своєму класі. Знаєте, що тут стоїть? А ну пішли, покажу. Давай. Давай, показуй. Отам отой значок. Давай. Це в нас Revel Ultima. Revel Ultima на 19 колонок. А якщо ви вб'єте в Google, що таке Revel Ultima автомобільна музика, вам видасть відразу порівняння. Це визнана одна з найліпших систем на ринку. Вона належить, саме Revel Ultima належить до компанії Harman, яка має на собі Harman Kardon, там JBL і інші музикальні бренди. Але Revel Ultima – це ультимативний саунд, який ставиться тільки у Lincoln. В селекті була звичайна система на 10 динаміків. Тут в нас у Revel Ultima стоїть топова система 19 динаміків, 20-канальний гібридний посилювач. І вона порівнюється з Bauer & Wilkins, Burmester. До речі, навіть у Lexus'ах стоїть Марк Левінсон. Це фактично брат-близнюк. Знаєте, дуже близька технологія. А от про інші її моменти ми поговоримо, коли будемо вже інтер'єр з вами роздивлятися. Далі, от по комплектаціях. Ви бачите, тут регулювання сидушок. Це тільки базове регулювання, інше в нас у комп'ютері. В нас, бачите, є, витягується підтримка під ноги. Бачите, вона виїжджає. Тобто, є? Ось. Бачиш, заїжджає. Потім в нас вниз-вверх, сидушка, вперед-назад. Це в нас підголовник. Покажи підголовник. Ось, отаким чином, давай. Підголовничок. При тому, що підголовник вперед, назад, вверх, вниз. Тепер далі. Спинка. По спинці ще в нас є деякі моменти. Тут підтримка. Але коли я вам зараз покажу усередині, що стосовно оцих сидушок, що ще регулюється, звісно, тут є масажі, тут в нас є вентиляція, при тому, що активна вентиляція, підігрів усіх 4 сидінь. І, до речі, стосовно сидінь є ще одна фішка. В нас задній ряд регулюється нахил сидінь. Тобто ми можемо, бачите, регулювати різноманітний нахил сидінь. Зараз відкину. При тому, що це не просто шкіра, це спеціальна шкіра, я навіть не пам'ятаю. Якщо хтось пам'ятає, як називається ця шкіра, будь ласка, напишіть у коментарях. І ми тут тільки починаємо стосовно цієї комплектації. Про те, що тут є адаптивне світло, це все фігня. Адаптивне світло – це нормальна тема. Сам по собі інтер'єр, панорама, яка від'їжджає, так вона відкривається. Подивіться на неї, це дуже класно. І самі матеріали, з яких зроблений цей Лінкольн. Але трохи відійдемо і відразу відповім, чим же ж мене не влаштував Наутілус за ті самі гроші. Я маю 2 автівки. Один рестовий МКЗ і маю МКХ, який фактично той самий Наутілус. Справа в тому, що тут стоїть коробас, саме автоматична коробка перемикання передач 6F55, 6-ступенева. Вона не така, там, скажімо так, м'яка в плані, там, що 6 передач – це не саме топове рішення, бо у Nautilus почали ставити 6F57, 8 ступенів. І ти такий, прикольно, начебто новіша коробка, але там були проблеми. Навіть була відзивна компанія, і стосується вона не з того, що коробки виходять з ладу, а те, що вони на нижніх передачах, вони просто-напросто є подьоргування, тобто вона перемикається неплавно. Потім перемикання на нейтралі з задньої на драйв, прям з пінком таким, і навіть перепрошивка не вирішувала ці проблеми. А певні проблеми починались у деяких партіях навіть на
пробігах 60-80 тисяч міль. 6F55 – це посилена коробка 6-ступенева, яка ставилась, в принципі, і на інтерцептори поліцейські, і вона, досить класнюча коробка, яка витримує навантаження, враховуючи це те, що тут двигун 2,7 там на 335 кінських сил. 335 кінських сил, але не зовсім тут так вона розганяється трохи швидше, ніж потрібно. Далі вже поговоримо, коли будемо водити цю автівку. І для мене виходить, що практично ту саму ціну я не зможу взяти Наутилус, який би відповідав комплектації цієї автівки. Для мене тут, у самому Наутилусі, там це той самий МКХ, але глибокий ребрендінг. Більше електроніки в плані того, що тут багато механічних керувань, які мені подобаються. Там все більше винесено вже в саму систему управління. Так, є рестайлінгова морда. Давайте поговоримо про рестайлінгову морду. Але ви знаєте, що тут достатньо просто-напросто замінити фари, бампер, і трохи попрацювати над цим, і можна перевдягти на рестайлінговий Наутилус. У вас фактично буде Наутилус ззовні, бо позаду він такий самий. Але навіщо воно мені потрібно? Бо мені подобається саме цей дизайн Зефіра ще 30-х ходів. Бо це класика. Звісно, є отакий в нас, бачите, там пін-коди оці всі. І тепер давайте сядемо усередину, трохи поговоримо. А от усередині, тут вже доходить до комплектації, коли ти починаєш дивитися, що всередині, давайте заведемо двигун, звісно, кнопка старт-стоп, обігріви, це стандартний клімат-контроль. Те, що в нас відкривається ця штука з кнопки, це також таке баловство, скажу вам. Більше цієї комплектації тільки Lincoln Black Label, а це індивідуальна комплектація. До речі, є ще один такий самий МКХ, такий брат-близнюк, червоного кольору, але в ньому ще є дотяжки дверей. Можу дати наводку, де його можна придбати. У опису під цим відео можу дати контакти. Бачите ви зараз проходочку, він виглядає просто суперово, там комплектація навіть багатіша, ніж тут, і там прям топ-топ. Давайте далі пішли. Тут у нас встановлено Sync 3. До речі, можна апгрейднути і поставити ось таку огроменну, є комплекти, приблизно коштують $1000, звідсіля екран аж сюди, такий, знаєте, Tesla Style. Давайте от відразу про музику. Коли ти заходиш у звук, саме ця Revel Ultima, тут є окреме керування. Бо в нас є різноманітні моменти, де там на сцені, у залі і вимкнено. При тому, що Revel Ultima має технології декомпресії MP3 файлів у поліпшеній якості. Тобто вона просто-напросто повертає якість цих MP3 файлів. Тут навіть можна... Знаєте, на що схожий цей звук? Це коли ти відчуваєш звук усім тілом. Ти просто його відчуваєш, і це неймовірно. Знаєте, Revel Ultima у порівнянні з конкурентами, він дає найближчий до задуму саме творця музики оригінальний звук. Ви просто відчуваєте звук усім тілом. Що в нас ще є? Є, звісно, там адаптивний підсвітка, так, це презервативи, як їх називають, і по сидіннях. Окрім того, що є керування на самому боковинці сидіння, в нас є ще додаткові зони налаштування. Наприклад, оця зона, підтримка, ще одна підтримка, бокові підтримки, до речі, вони є, і нижні підтримки. Це все в нас в адаптивному, при тому, що є масаж. Масаж в нас не тільки верхньої частини, а ще є масаж, скажімо так, вашої п'ятої точки. І дуже прикольний масаж, це прям треба відчувати. Є підігрів керма, є підігрів усього, чого є, так, усіх сидінь 4. І, наприклад, коли ти приходиш на майданчик, і от питання моїх друзів, чому ти купив саме цього, я кажу, а давайте скажіть мені, будь ласка, а що
по комплектації за ці гроші, от за 23-24 тисячі, з таким ресурсом, з такими приколами, з таким двигуном, наприклад, буде коштувати, з такими матеріалами обов'язково, буде коштувати 23-24. І там починають, бо по розміру вона така сама приблизно, як Touareg, до речі, на 8 см довша, трохи вуже, вона там вужча на 2 см, але це приблизно той самий Touareg за розмірами. І давайте, от що там з панорамою, до речі, дивіться, як вона відкривається. Там, до речі, її потрібно теж обслуговувати. Красиво. Вона затонована з заводу, атермальне скло. І просто мені не можуть запропонувати автівку по комплектації, хоча б схожу на цю. Потім, далі, що в нас ще є? Ну, давай, Лисичка, показуй. Що в нас ще є? Ну, це умне АВД, зараз поїдемо кататись, покажу, що в нас є. Із-за того, що це в нас європейська версія, є доступні мови англійська, французька, там, російська, на жаль, української немає. У налаштуваннях автомобіля є удобний вход-вихід. Вхід-вихід – це коли у вас буде від'їжджати колонка, від'їжджати сидушка і потім повертатися у ваше налаштування. Бо тут колонка для керма, вона також електронна, тобто вона на кнопках регулюється. Автовімкнення двигуна, там освітлення, замки, зеркала, навіть стан масла можна дивитись, це все стабільно, прикольно. В нас є датчик дощу, є датчик світло, адаптивне світло. А от тепер по асистентах, давайте, допомога водію, антипробуксовочна система, контроль мертвих зон. Є бліс, саме коли ти перестраюєшся, він буде це контролювати. Помеха збоку, круїз-контроль адаптивний і нормальний можна вмикати. Попередження водія, далі, це коли щось рухається. Утримання полоси, це ми зараз подивимось навіть, як воно працює. Попередження зіткнення в нас є, ось там така червона, воно дублює стопаки різко гальмуючої автівки. Контроль прицепа, контроль шин, тобто тут є датчики в шинах. Ну, звісно ж, є і Android Auto, і CarPlay, Wi-Fi, все, що хочеш. Мобільні додатки, медіаплеєр, ну медіаплеєр, звісно, звук тут просто неймовірний. До речі, оцей дизайн, який тут, бачите, дві полички додаткові, саме для того, щоб туди щось напхати. Ну, я вам пропоную зараз ще проїхатись, подивитись, які приколи. А я забув вам, знаєте, що показати? Що в нас є автопаркування. Ви бачили? Паркування одне, паркування друге, виїзд. Тепер пакет і камери 360. При тому, що у нас камери, ми зараз стоїмо 360, ми можемо, бачите, вмикати ширококутну. Якщо ми увімкнемо задню, то ми можемо задню окремо вмикати повноцінну. І це все також з пакетом 360, у нас цей пакет 360, його можна вимкнути. Так, поїхали кататися, а потім будемо вже робити висновки. Чи варто купувати МКХ, чи не варто купувати МКХ. Тож, давайте рухатись. Виїзд, бачите, вона квакає постійно. Це означає, що там хтось рухається, навіть якщо я не бачу. Вона детектить такі моменти. Все це доповняється тим, що в нас є адаптивний круїз-контроль. Ми можемо, наприклад, їхати, поставити від 30 км на годину, повний адаптив, при тому, що є утримання у полосі з підрулюванням. Зараз ми виїдемо туди, де є в нас нормальна дорога, зловимо полосу, вам покажу.
Від себе хочу сказати, динаміка просто неймовірна. Це, знаєте, така, я її називаю автівка мразота, бо те, як вона їздить, це просто неймовірно. Давайте зараз покажу трошечки. Опа, і пішла, опа, і пішла, опа, і пішла, і вже сотка. Так? 6,5 секунд на стоковому двигуні. Якщо ви хочете зробити Stage 1, це буде десь приблизно 5,3-5,8 секунд. Є заміри на стендах. Але для Stage 1 цей двигун, він класно підходить, це класний двигун. Але інтеркулер слабуватий трохи, інтеркулер потрібно буде замінити на щось більш потужне. І у коробці, хоча коробка і підсилена, прийдеться міняти мастило приблизно кожні 30 тисяч. Якщо ти, от бачите, зараз під рулем, от у нас вимкнулося утримання у полосі. Якщо ми спробуємо зійти з полоси, бачите, воно відразу, бачите, підрулило, все, повернуло нас у полосу. Тобто це таким чином працює. Дуже зручно, дуже м'яка, перемикання просто ідеальне. Тепер спорт-режим. У режимі спорт він дає нам розкрутити двигун до 7000 обертів у деяких моментах, не скидає раптово, тобто ти не втрачаєш швидкість при... От бачите, там пішли, от бачите, розгін і пішов. Ну тут 6 тисяч на високих швидкостях до 7 десь докручує. Бо у драйві воно буде тягнути десь 4,5-5 тисяч обертів. Можна в нас регулювати налаштування цих адаптивних амортизаторів, які в нас є. Навіть для де задати спорт керування чи комфортне. Бачите, комфорт можемо завдати зараз, перемкнемось на D. Ось, і в нас йде комфорт. У такому моменті в нас автівка стає, знаєте, така желейна. Вона желейна і пухка. Коли ти їдеш, і ти повністю не відчуваєш цих дрібних якихось там малесеньких навіть. Вона просто все зглатує, там електронні аморти, от я ось, пам-пам, все. А тут, якщо на звичайному їхати, то там просто буде там бам-бам, фігня буде повна. Далі в нас є режим спорт, навіть у D можна налаштування, вона не буде так розганятися, якщо у D ви це зробите, але вона буде трохи жорсткіша і керованіша. Тобто в нас стає жорсткіше кермо, і це прям, знаєте, таке прям, ну, блін, от, я не можу сказати, це потрібно просто відчути і кайфувати від керованості. Десь приблизно як мій Polestar 2, який в мене був по керованості. По комфорту, звісно, вона і кермо стає желейне, і сама по собі там ходовка, вона також стає такою желейною. Я зазвичай їжджу у нормальному. У комфорті по трасі їздити дуже-дуже некомфортно. Це конкретно міський режим. Стосовно повного приводу, дивіться, в нас він називається вумний, розумний повний привід, і що він себе уявляє. В ньому є керування комп'ютером, де ми, наприклад, коли стартуємо, в нас буде завжди приблизно спрацьовувати повний привід. Якщо ви стартуєте, там, наприклад, педаль у пол, то, звісно, буде повний привід. Якщо ви там проїхали і пішли ви вже в натяг, вимкнувся задній привід, і тепер працює тільки повний. Тепер тільки передній. Якщо ми дамо трохи газку, буде працювати передній, але якщо нам потрібно прискорення, вмикається задній привід і працює відразу повний привід. До того ж, в нас є антибуксувальна система, антипробукс, тобто є блокировки, які також спрацьовують лише там, коли у вас почне там буксувати автівка чи щось подібне. Тобто, якщо ви заїжджаєте у багнюку, якщо ви заїжджаєте у якесь бездоріжжя, також це буде працювати саме через вумне керування роздаткою. По факту повний привід неповноцінний, як я це називаю, у повному розумінні. Тобто немає понижаючої передачі, немає повноцінної блокировки диференціалу і, звісно ж, він тут просто, от, знаєте, такий паркетник. Паркетник, саме повний привід на паркеті. А от що стосовно витрати палива. Так як я їжджу, це приблизно 15 літрів. Але середня витрата палива навіть з моєю їздою – це 13,8 на 7425 кілометрів, щоб ви розуміли. Скажу так, що десь от я останнім часом їздив 12,4. Мінімальне, що я отримував, якщо я їжджу дуже-дуже обережненько, десь 11,2, 10,8 – це по міському режиму. На трасі, якщо їхати 110
навіть ви спокійно можете їхати 9,5. А от тепер ви скажете, що для того, щоб їздити швидко на цій автівці, потрібні нормальні гальма. І я вам скажу, давайте. Тут в нас стоїть, побачите, якщо давай, зніми так, диски тут гальмівні. Тут в нас кастомна гальмівна система. Пішли на задній, також покажемо. Давай, покажи, будь ласка. Ось такі гальмівні диски стоять, нові колодочки, все. Спередні 6-поршневі гальма, позаду 4-поршневі. І виходить так, що навіть якщо розглядати Nautilus більш нових років, то виходить, що ти чи береш не такий старий, не такий новий Nautilus, бо там ще зустрічається як опція 2,7, 3,7 там повністю немає, а є 2-літрові і 2,5 гібрид, що я повністю не люблю. Я люблю конкретно міць, люблю ці Twin Turbo. І виходить, що далі, коли вже там 19-20 рік пішли на Nautilus, там зовсім прибрали 2,7 і залишили тільки 2,0 EcoBoost і залишили 2,5 гібрид. І ти такий, якого хріна? І потім ти бачиш ці двигуни вже в авіаторах у вигляді 3-літрові, які просто-напросто трохи форсовані. І розумієш, що це остання автівка, яка була класичного стилю, дійсно красива, досить технологічна, бо вибачте, що є у новому Наутілусі того, чого немає у МКХ, а що є у конкурентів. І ти розумієш, що за ці гроші, так, можна Наутилус взяти навіть за 17, не Наутилус, а МКХ, за 17 тисяч. Але ти потім пішов дивитись там МКХ, він 3,7, тобто атмосфера. Можна поставити газ і їздити. Навіщо тоді брати цей МКХ? Візьміть там собі Шкоду турбодизель і катайтесь. Це просто-напросто крутелезна автівка. Мій особистий, це моє особисте авто, і я оцінюю його на 5 із 5, давайте 4,5 із 5, будемо так оцінювати. Бо за ці гроші ви не візьмете нічого цікавого, нічого ліпшого. От давайте напишіть, що у бюджеті, давайте беремо 20-23 тисячі доларів, можна взяти конкурентно спроможного, з такою самою комплектацією, з величезним ресурсом. Мені дуже цікаво почитати ваші конкретні думки. Ну а з вами був Бабл на каналі Мамкін Автоексперт і Технозон Україна. На все добре.